Всі ці дані йдуть суто з відкритих джерел, доступних джерел, і ми не користуємося якимись там чиїмись, ну я сказав би, записками або слухами, або розмовами. Все це є лінки, гіперссилки і посилання на ті чи інші джерела, які відображають. Отож, всім може суспільство знайомитися і після обрання, бо часу обмаль, і політична реклама та інша не дає змогу це висвітлити, адже, ну, будемо казати так, і депутати, і суспільство приковано до перебігу подій і до якихось меседжів, які роблять ці особи. Ресурсна, на нашу думку,